Добре. Десь між 12-ю і 1-ю. Перші 15 Тетяна мені допомагала вже з лікарні. Перші 27, перші 15 мені привезли в лікарню. Вона сказала, що мене дуже сильно побили, я зараз Бориспіль в лікарні. Це вже більше нічого. Ну, потім я ще зазвонила, де саме Бориспіль, адресу вже сказала ще. А вона виїхала 12, тому з'ясувала з Майдану. Десь на пів на першу, вона десь там. Якщо ми тільки знаємо буквально в штах, десь перші, ну мені так само, десь одна-дві хвилини між нашими дзвониками. Напередодні вона їздила, наскільки нам відомо, знімати маєток міністра Захарченко. А також Пшонки. Пшонки, коли вона виїжджала, то за нею слідкувала машина Беркута, і тільки в Києві вона від неї відстала. А де саме Пшонки мають? На Житомирській трасі Горенка чи Горенка. Горенка чи Горенка? Чи Горенка? Ну, з'ясуємо. А біля маєтку Захарченка?